Кліп групи «Кукрынікси» на пісню «Звізда» успішно ротується на музичних каналах. У сюжеті кліпу використано матеріали з фільму «Дев'ята рота». Чому? Річ у тім, що задовго до початку зйомок «Дев'ятої роти» режисер фільму Федір Бондарчук запропонував лідеру «Кукрынікси» Олексію Горшеньову написати пісню для фільму. За день пісня була готова. Проте задум та ідея стрічки так часто змінювалися, що врешті-решт пісня «Кукрынікси» фільму не підійшла. Проте Федір Бондарчук групу не образив. Подарував їй для кліпу відео з «Дев'ятої роти». Російський рух ховають уже давно. Мовляв, старенькі після зникнення ідеологічного ворога Союзу вичерпалися. А молодь – суцільний рок-поп, брід-поп і роботи на публіку. Одним словом, зникло без сліду покоління двірників і сторожів, і правий був БГ у своїх откровеннях, що рок-н-рол мертвий. Але все ж таки, за останні роки в російському рок-н-ролі встигло з'явитися нове покоління, яке по-своєму несамовито рве струни і, головне, має свої власні ідеали. Такие, знаешь, что называется, без дома, такие, знаешь, без каких-то бытовых таких вот вещей, где, в принципе, весь мир окружающий нас в этом подвержен, без финансовых каких-то таких вот, то есть без материальных благ, что называется, такие, знаешь, и гнут свою линию, что вот нужно жить как-то вот с чувством, там, с таким как бы вот, с интересом к жизни. В принципе, люди, которые не стремятся не заработать, не социальную сферу, а как вот было, мы против коммунистов, Алиса, ДДТ, вот эта тема там была такая, а просто идущие душой вперед, это, скорее всего, юродивые. Тут как бы разное как бы время, разные герои. Звідки взялася ця плакатно-карикатурна назва «Кукрынікси», зараз вже ніхто і не згадає. Нібито Олексія Горшеньова та компанію прозвали так за іронічне ставлення до життя. Та й назви в групи все одно не було, тож приліпилося. Щоправда, веселунами кукрыніксів не назвеш. Чорний одяг, меланхолія текстів і музики. Звичайне світосприйняття, каже Олексій. Просто багато, що в цьому житті змушує замислитися. Любое, що називається, думання, копання в чому-то, да, как бы оно приводить все равно к темноті. Потому что ты начинаешь много в чем обламываться, там, допустим, думаешь, что вот люди светлые, да, существа, значит, начинаешь в этом врубаться, что далеко это не так. И вот, вот эти вот, скажем так, иллюзии, они разлетаются вообще в разные стороны. И как бы врубаешься, что все-таки темный цвет, как бы, он более реальный, чем, допустим, белый цвет, если говорить так вот, да? Но мы все равно остаемся позитивными людьми, чтобы мы, в принципе, не открыли для себя, без позитива никуда не деться. Другое дело, что печали больше, ну, мы уже, как бы, я уже объяснил, а радости меньше. Хотя, в принципе, жить без иронии невозможно. Но все равно рок-н-ролльщик, идущий по коридору, от него веет печалью жуть. Ну, да нету бутылочки одной. Казалось бы, бутылочка 0,5. Налегай. Давай, другой. Да, домашнее вино. Домашнее вино, да. Дорогие друзья, желаю с легким паром. Кажуть, рок – це війна.
У випадку кукрайніксів це війна з комплексом молодшого брата. Річ у тім, що Олексій Горшеньов – молодший брат доволі одіозної пітерської рок-фігури Михайла Горшеньова, більш відомого як Гаршок із «Короля і Шута». Олексій колись навіть грав у цій групі на барабанах, тому не дивно, що після того, як він вирішив піти власним шляхом, порівнянь уникнути не вдалося. Как сказал Сергей Есенин, творческий человек не должен быть в рамках. Понимаешь ли? А рамки-то есть ярлыки, направления музыкальные, какие-то стены, которые тебя окружают, за которые перелезать нельзя. То есть, допустим, я не очень поддерживаю своего брательника в том плане, что вот панк-рок и все, ничего другого я не понимаю. Как бы не нужно тянуться за какими-то направлениями и жить по каким-то законам, сделанными другими людьми. То есть как-то это бессмысленно в том случае твой творческий путь. Не понимаю, что мы за музыку играем. Просто рок сказать как-то, ну, непонятно. Сказать готический рок тоже как бы не факт, так как есть как бы песни, не относящиеся к готическому року. Панк-рок играет, опять же, нет. Но мы и в таком стиле как бы играем музыку. То есть такой, то есть как бы... Ну, как-то нужно жить вне рамок, мне кажется. Ну і, звичайно ж, вічна маніфестна боротьба добра зі злом на ім'я попса. Щоправда, в розумінні Олексія, попса – це навіть не музика, а будь-яка справа, за якою немає щирості. Нужно внутрі себе, как бы, с ней бороться. Как я буду бороться? Вийду збитий і буду розбивати лица, неподходящие по формату? Это же тоже попса. Чем бы я сейчас занимался. Нет, внутри себя как бы душишь ее, гонишь там как-то, чтобы нужно делать свое дело честнее как-то, ну, не знаю, вот так нужно бороться, иначе. Ему подобається чорний колір книжки Шукшина і Веллера. Він любить фільми Захарова і музику Депеш Мод. У дитинстві він мріяв стати девакуватим лицарем, який воює з вітряками і б'ється за вічні ідеали. Він пише фантастичні оповідання і похмуру музику. Рок-музикант з нового покоління. Покоління Єродивих.